Прогулянка з чотирилапом через усю країну. Киянин Василь Катола зі своїм найвірнішим та найкращим другом собакою Циганом пішки подорожують Україною. Мандрівники вже здолали майже 2000 кілометрів, пройшли 6 областей і зараз зупинились в Івано-Франківську. Кожного дня в середньому долають 15-20 кілометрів. Основна мета їхніх подорожей, каже Василь, – допомога українським захисникам. Адже мандрують вони за донати від підписників. Своїми пригодами з Циганом чоловік ділиться у соціальних мережах. Ми йдемо дорогами, трасами, там сільськими дорогами, з Львівської в Закарпатську область взагалі йшли горами. Це як от просто йдемо. Ну, коли ми приходимо в якісь міста, це виглядає як прогулянка. Йшли, наприклад, до Франківська, не мали де переночувати. Їхала машина, зупинилась сім'я і запропонували переночувати в них. Так само було, до чого пішли, їхали військові, запропонували в них в сім'ї зупинитись, переночувати. Подорожувати з великим собакою, зізнається Василь, не складно. Усі необхідні речі вдалося вмістити у наплічник. Сам ж циган слухняний, дуже добрий та невибагливий. Чотирилапий друг не боїться людей і охоче з ними грається, а також любить фотографуватися та обійматися, особливо з дітьми. Втім, лякається він повітряних тривог, глухих звуків чи ударів. Адже у рідному Києві на власні очі бачили і чули, як ракети руйнують будинки, а ворожі безпілотники атакують місто. Нас обстрілювали шахедами. Це було дуже-дуже страшно, тому що я ще такий любитель постояти в вікно, подивитись, що куди летить. І коли побачили, що на нас, прямо на нас летить шахед, це було жах просто. Ми зразу заховались в ванні, і через витяжку доходив звук в ванні, і такий гул все ближче. Ракета, воно не так страшно, бо вона і прилетіла, а тут ти розумієш, що воно летить на тебе, і сидиш, починаєш молитись. Мені здається, навіть ті, хто не вірить в Бога, почнуть молитись, бо тому що ходь би не сюди, і закінчилося все трагедією, тому що той шахід попав в сусідній будинок на Жилянській, і там люди загинули. Ну, це було один з самих страшних моментів. За освітою Василь – стоматолог, проте все своє життя займався туризмом. Дух мандрівок, зізнається, у нього в крові. До повномасштабного вторгнення чоловік навіть мав свій туристичний бізнес. Та через війну Василь втратив улюблену справу, і це загнало його у депресію. Врятуватися від похмурих та тривожних думок, зізнається, йому допоміг саме циган. Згодом через це й виникла ідея пішої мандрівки. Можна сказати, я себе втратив. Єдине, що мене радувало, це от прогулянки з ним. Він великий, чорний, позитивний, добрий. І ми коли з ним гуляємо, на нього дуже класно реагують люди. І мені це допомагало виходити з депресії, тому що спілкування з людьми. І дуже класне, позитивне спілкування. Під час війни, я думаю, це такий спосіб надихнути людей мислити масштабніше, мислити позитивно. І мені дуже все рівно подобається це позитивне спілкування живе з людьми. От ми зараз гуляли їм в Франківську, і дуже класно люди тут реагують. І це допомагає зовсім інше глянути на місто, зовсім інше подивитися на Україну. Свою подорож мандрівники почали у грудні минулого року. Попереду у них ще декілька тисяч кілометрів Україною. З Івано-Франківська вони вирушають на Львівщину. Разом з циганом Василь планує пройти усі 25 областей. Та найбільше мріє завершити свою подорож у День перемоги на деокупованих територіях Луганської чи Донецької областей, або ж навіть у Криму. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.